Привіт, друзі! З вами Тетяна Іжик. Сьогодні у нас особлива програма про особливих людей. І я теж хочу познайомити вас із деким. Посеред ночі в маленькій коморі п'ятиповерхівки спалахнула пожежа, дим від якої миттєво заповнив сходову клітку, а потім і квартири, в яких спали люди. Хтось із мешканців викликав рятувальників. Вони прибули за лічені миті. Серед них був і Андрій Войтович. Вогнеборці розділились. Одні відразу взялись гасити полум'я, інші ж – рятувати людей. Тоді із будинку евакуювали 16 мешканців. Та в одній з квартир все ще перебувала бабуся із двома онуками. У приміщенні уже нічого не було видно. Дихати було нічим. Пенсіонерка та діти стали заручниками їдкого диму. Ще кілька хвилин і люди могли знепритомніти та отруїтись. Не гаючи ані секунди, на порятунок кинувся Андрій Войтович. Які були складнощі порятунку бабусі із внуками? Прибувши до місця виклику, піднявшися на четвертий поверх, я побачив, на сходовій клітині стоїть бабуся. Я забіг в квартиру і побачив, що ще є діти малі, лежать під ковдрою, сховалися. В хаті дуже було багато диму. І ще був дідусь їхній. Не гаючи часу, я взяв дітей на руки. І бабусю ми вийшли, я повернувся за дідусем, і то також вивів його на свіже повітря і приступили до подальшого гасіння пожежі і повної ліквідації. Чи хтось постраждав у пожежі? В даній пожежі ніхто не постраждав, всі люди були виведені на свіже повітря, ніхто серйозних опіків чи травм не отримав. Чи ризикували собою? Яка небезпека була для вас? В таких ситуаціях людина не задумується, вона робить просто свою роботу, виконує. І навіть в голову думка така не приходила. Очевидці події розповідали, що врятована бабуся дякувала вам із сльозами на очах. Що ви відчували у той момент? Словами це не передати, це відчуття. Ми для того працюємо, щоб рятувати людей від надзвичайних ситуацій, берегти їх. Андрій Войтович зізнається, цю історію не забуде ніколи. У таких ситуаціях, каже, найважливіше діяти швидко та впевнено, адже згаяний час може забрати життя людей. Попри все, свій вчинок героїчним не вважає, бо це не лише його робота, а й покликання. На сьогодні у мене все. З вами була Тетяна Іжик. І я бажаю вам гарних та безпечних вихідних. Будьте сміливими та обачними. Па-па!